Добрий день, шановний Ігор Іванович, дякую за запрошення взяти участь у вашій конференції. Для мене це велика честь. Ендоваскулярне лікування периферичних артерій – досить молодий розділ медицини. Початок ендоваскулярної хірургії пов'язують з 1953 роком, коли Селдінгер вперше виконав пункцію артерії для проведення процедури. У 1964 році Дотер вперше використовував катетер для виконання ангіопластики. І у 1985 році вперше в світі в Україні професор Володець виконує установку стентграфту. Незважаючи на те, що пройшло кілька десятків років, сучасна ендоваскулярна хірургія в даний час має практично безмежні можливості. Незважаючи на проведену профілактику захворювань периферичних артерій, кількість пацієнтів не знижується. Прояв критичної ішемії частіше пов'язаний з ураженням нижче підколенного сегмента, а переміжної кульгавості – стегнова підколенного. І по сьогоднішній день залишається дискутабельне питання щодо ендоваскулярного втручання на підколінній артерії. В даний час доступні досить свіжі роботи з аналізу результатів. Це проведений метааналіз друкованих робіт в Скопусі та результати дослідження Бейзл. Обидві ці роботи вказують на відсутність різниці між ендоваскулярними і відкритими операціями на стегново-підколінному сегменті і незначну різницю у віддаленому періоді. Тому, як і підтверджує сайт UpToDay, ангіопластика має переваги перед відкритим втручанням і дешевше за вартістю. Найближчим часом будуть результати дослідження без CLI, які, на мою думку, будуть дуже цікаві. Ендоваскулярна хірургія в Запоріжжі організована вже понад 30 років, а що стосується втручань при ОЗПА – то останнім часом кількість процедур зростає з показником до 90 операцій на рік. В даній доповіді я хочу показати аналіз 36 пацієнтів. Методом ангіовізуалізації була мультізрізова комп'ютерна томографія. В 11 випадках доступ був кросовер. У більшості випадків була ангіопластика стегнової артерії. У післяопераційному періоді була подвійна антикоагулянтна терапія або в поєднанні з ривароксабаном. Віддалені результати досліджувались до 12 місяців. Шановні колеги, в наступній частині моєї доповіді я хотів би продемонструвати клінічні випадки. На даному клінічному прикладі наш підхід при багаторівневому ураженні артерії. Симптомність зі сторони правої нижньої кінцівки, доступ крос, виконана ангіографія, визначено стеноз клубового сегменту 65-70%, оклюзія стегнова підколінного сегменту за допомогою м'якого проводника – успішно пройдена до підколінної артерії. Катетер встановлений в підколінної артерії, проведена ангіографія, визначається колатеральне контрасування тібіальної артерії. Виконується балонга ангіопластика передньої та задньої тібіальних артерій. Ангіопластика підколінної артерії. Потім виконана ангіопластика стегнової артерії та контрольна ангіографія. Прийнято рішення про імплантацію стента. І ви бачите встановлений стент у стегнову артерію. На даному слайді контрольна ангіографія після стентування загальної клубової артерії. Таким чином пацієнту було виконано стентування клубової артерії, стегнової артерії, балонна ангіопластика артерії, гомілки. На наступний день була проведена ендоваскулярна процедура на лівій нижній кінцівці, оскільки безболіва дистанція значно збільшилась.
і з'явилися симптоми зі сторони лівої нижньої кінцівки. Даний клінічний приклад показує нестандартний підхід до вирішення оклюзійно-стенотичного ураження артерії гомілки. Враховуючи, що пацієнт перебував на тривалому прийомі варфаріну з приводу протезування артерного клапана, варфарін до операції був скасований, пацієнт переведений на ін'єкційну форму низькомолекулярного гепаріну. Оскільки виражена симптоматика була зі сторони лівої нижньої кінцівки, було виконано втручання на артеріях лівої гомілки, діагностична ангіографія зараз. Виконано балонну ангіопластику, оскільки хорошого результату не отримано, прийнято рішення виконувати стентування передньої тібіальної артерії. На контрольній ангіографії результат хороший, кровообіг по передній тібіальній артерії відновлено. Зважаючи на збільшення дистанції ходьби, пацієнт почав відзначати симптомність правої нижньої кінцівці. Тому через 5 днів було виконано антиградний доступ до загальної стегнової артерії справа. Зараз виконується діагностична ангіографія. Ми бачимо оклюзію артерії гомілки. Виконано балонну ангіопластику передньої та задньої тібіальних артерій. Отримано периферічний кровообіг по передній і початковому відділу задньої тібіальної артерії. Післяопераційна терапія. За період спостереження ішемічні явища не прогресували. Пацієнт приймає антиагреганти і варфарін. Шановні колеги, на наступному клінічному прикладу демонструю етапність лікування при критичній ішемії. За даними комп'ютерної томографії ангіографії, визначається оклюзія підколінної артерії та артерії гомілки. На діагностичній ангіографії немає навіть колатерального заповнення тібіальних артерій, тобто досить складна ситуація. Протягом тривалого часу нам вдалося відкрити кровотік частково по передній і повністю по малогомілковій артерії шляхом балонної ангіопластики. Для проходження оклюзованих судин використовували в даному випадку як м'який, так і жорсткий провідник. На четверту добу після ендоваскулярної корекції виконана ампутація четвертого пальця і часткова ампутація першого пальця. На 14-ту добу виконана контрольна комп'ютерна томографія, ангіографія, зберігається периферічний кровообіг по малогомілковій артерії і частковий по передній. Пацієнт виписаний зі стаціонару. Період спостереження склав 13 місяців. Протягом цього періоду спостереження відзначається повне загоєння ран, збережений активний спосіб життя. Пацієнт перебуває на прийомі антиагрегантів і рівароксабана. Шановні колеги, хотів звернути вашу увагу на те, як виглядає стент на 7-й місяць після стентування, ви бачите зараз. Це клубова артерія, стент ще не покритий клітинами ендотелію, і це говорить про необхідність і виправданість тривалої антиагрегантної і антикоагулянтної терапії у пацієнтів після ендоваскулярних втручань. Слід зазначити, що у пацієнтів з оклюзійним атеросклерозом після реваскулізації нижньої кінцівки кількість несприятливих подій зростає. Ризик тромботичних ускладнень, що призводить до розвитку гострої ішемії навіть на тлі прийому антитромбоцитарних препаратів. А також підвищується частота серйозних несприятливих серцево-судинних подій, інфаркту міокарда, інсульту, серцево-судинної смерті. Таким чином, найбільш грізне ускладнення атеросклерозу – це атеротромбоз, який може виникнути не тільки в пооперованому басейні, а й в інших басейнах і привести до розвитку інсульту або інфаркту.
За результатами дослідження Voyager, виходить, що Xarelto та Аспирин знижує ризик гострішемії кінцівки, великої ампутації судинної етіології, інфаркту міокарду, ішемічного інсульту. Знижує ризик гострішемії кінцівок, а також знижує потребу в повторній реваскуляризації на проблемній кінцівці. Цікаво, що в дослідженні було близько 3000 пацієнтів, що знаходяться на прийомі клопідогрелю до 180 днів. Виявилось, що Xarelto з аспирином знижує ризик несприятливих подій незалежно від прийому клопідогрелю. На графіках ми бачимо, що саме додавання Xarelto збільшує ефективність профілактики подій. Доведення також, що Xarelto з аспирином знижує частоту госпіталізації, зумовлених тромбозом коронарних або периферичних артерій. І це відображено в рекомендаціях, що аспирин в поєднанні з рівороксабаном знижує несприятливі серцево-судинні події та ішемічні події з боку кінцівці. Шановні колеги, наприкінці я хотів би сказати, що сучасне ендоваскулярне лікування критичної ішемії дає можливість врятувати і зберегти функцію нижньої кінцівки, навіть якщо здається, що відсутні умови для виконання операції. Це необхідно донести і до лікарів загального профілю першого рівня, що не варто обговорювати ампутацію завчасно. І на нашу думку, поєднання аспирину з прийомом Xarelto – оптимальна схема після операційного періоду. Дякую за увагу.